На календарі 18 листопада, середа. Сонце зійшло о 6 годині 57 хвилин, захід о 16 годині 16 хвилин. Місяць у Водолії, йде 8-ма місячна доба. За народним календарем 18 листопада відзначається День пам'яті святих Галактіона і Єпистимії. У минулі часи цього дня дівчата молились про наречених і просили у Всевишнього хорошого чоловіка. Погоду визначали так: якщо стелиться туман, буде тепло, а якщо іній на деревах, потрібно готуватись до морозу. З цього часу починають міняти шубку зайці-біляки, білки та ласки. А ось якою буде погода 18 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 18 листопада 2015 року у Миколаєві та області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ, але вже ближче до середини дня він повинен закінчитися. Вітер північно-західний 4-7 метрів за секунду, атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 45%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 6, а вдень плюс 12. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 2, плюс 5, а вдень плюс 11, плюс 12. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Те, як ви працюєте, піклуєтесь про своє здоров'я і виконання інших обов'язків – це важливий ключ до найкращої реалізації свого потенціалу. Вам необхідно зосередитись і проаналізувати всі сфери свого життя. Складіть план і дотримуйтесь його. Тілець. Сьогодні вам, можливо, доведеться придумувати причини, не взаємодіючи з колегами, щоб довести до кінця свої справи. Це відповідний день для роздумів і нових ідей. Ви будете дуже зайняті сортуванням та організацією, щоб добитися найбільшої ефективності. Завдяки такому ставленню ви зможете багато чого досягти. Близнюки. Ви докладете чимало розумових зусиль і розуміння до того, що робити сьогодні. Ви також допоможете іншим людям вибрати більш незалежний шлях у житті або кар'єрі. Деякі з друзів або колег потребують вашого розуміння. Можливо, сьогодні ви будете більше давати поради оточуючим, чим займатися своєю роботою. Рак. Досягнення зараз залежить від вашого ставлення, і це добре. Ви можете використовувати свій здоровий глузд для того, щоб просунутись вперед і наблизитись до досягнення своїх цілей. Саме час активно просуватися вперед. Сприятливі умови і стара добра удача супроводжують вас. Лев. Сьогодні практично всі у вашому оточенні сповнені енергії і готові рухатись вперед. Мотивації більш ніж достатньо, і вона дуже знадобиться вам у роботі, навчанні або викладанні, залежно від того, чим ви займаєтесь. Впевненість у власних здібностях допоможе вам вийти за звичні рамки і отримати користь від свого оточення. Діва. Сьогодні ви зможете легко знайти ясні відповіді на усі поставлені вами питання. Сьогодні ви зумієте прокласти собі шлях за допомогою ідей, концепцій свого вміння спілкуватися і висловлювати свої думки. Терези. Зусилля, докладені до роботи, не пройдуть дарма. До того ж, дуже мудро триматися подалі від емоційних питань, дотримуватись фактів, і результат буде набагато кращий. Можливо, саме сьогодні вам захочеться відвідати місцеву бібліотеку, щоб почитати щось нове або провести дослідження на певну тему. Скорпіон. Це відмінний день для того, щоб довести почати до кінця. Відмінна координація і наполегливі зусилля допоможуть досягти успіху у будь-якій справі. Не забудьте зробити паузу в роботі і вийти на вулицю під час обідньої перерви. Ви напружено працюєте, і паузи просто необхідні, щоб не втрачати концентрації. Емоції дадуть про себе знати, але ви зможете їх контролювати. У середині дня ви отримаєте задоволення від спілкування з колегами. Стрілець. Впевненість у собі, яку ви здобули в процесі роботи або навчання, може створити ситуацію, в якій ви будете твердо відстоювати свою думку, незважаючи ні на що. У спілкуванні ви будете задавати більше питань, але не будете ввічливими з колегами. Козиріг. Ви відмінно себе почуваєте, все працює синхронно з рештою світу. Колеги помітять ваш швидкий розум і здатні знаходити відповіді у складних ситуаціях. Це допоможе створити можливість для вас просунутися на шляху до успіху. Водолій. Ваші ідеї можуть йти врозріз з загальноприйнятою думкою. Проте будьте обережні, рішення, прийняті зараз, можливо, доведеться переосмислити пізніше. Якщо ви усунете всі емоційні питання, то зможете використовувати свій розум для ясного мислення і прийняття рішень.
Риби. Події, що будуть відбуватися, допоможуть вам показати свою оригінальність, домогтись прориву і знайти нові рішення старих проблем. У цьому вся ваша незалежність і неординарність. Ви всерйоз налаштовані на досягнення гуманітарних цілей, які принесуть користь великій кількості людей. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!